Ну что ж, штрафной удар. Виконович, футболистика, дроп удар. Пиццамисеньку по паречку. Рякує момент голкіпера Аякса. Браво. Класно. Ну що ж, штрафний удар. Виконович. Непроста була ситуація ще на поблизу. Олександр Сестін, але фактично без удару, удар в міцення в центр, удар по воротах, такий переводить м'яч. Артем. Зумів за наш, як Олександр Сестін.